Можу приїхати до цього кемпінгу як учасники ОТО, так і волонтери, члени родин учасників АТО можуть приїхати. Якщо навіть якийсь там хлопець безпосередньо знаходиться в АТО, він може забронювати місце, і прийде його родина, ми їх розмістимо. Тобто таке теж було. Тобто діючі учасники і ті, хто вже прийшов? Будь-хто, насправді це не принципово. Єдине, там що є декілька правил поведінки у таборі, які треба буде виконувати, і все. Тобто, так, за останні два роки у нас перебувала майже вся Україна, там Харків, Львів. Я хотів якраз уточнити, чи є якісь регіональні обмеження? Регіональних обмежень ніяких. Навпаки, це проєкт фактично всеукраїнський вийшов, тому їдуть звідусюди. Ну і багато приїздять з інших регіонів, не з півдня? Зі Львову багато. Ну, насправді, в перший рік з Миколаєва було дуже мало учасників АТО. Здебільшого приїжджали з тих регіонів, де моря нема. Тобто Харків, Київ, Львів. Ось так. Потім трошки вже почали підтягуватися і наші. Але все рівно Львів, Київ і Харків, вони такі, Дніпро ще, це такі міста, куди їм цікаво. Більше того, я знаю, деякі хлопці зараз вже там після двох років, після участі в АТО поїхали там на заробітки у Польщу, вони зараз повертаються і там тиждень десь вдома, а потім до нас на все літо, і потім знову таки їдуть вже у вересні працювати. В тому році перший раз я приїхав з дружиною, з донькою на три дні. Здається, ми були, я не пам'ятаю, якісь свята було, що було 4 чи 5 вихідних днів. І ми поїхали з дружиною, взяли палаточку. Хоча там на базі є і будівлі, що де можна розміщуватися. Ну, ми взяли палатку, жили в палатці, дуже сподобалось. Я за своє життя, був там раніше і в Криму, коли ще Крим був наш, залізний порт, все дитинство відпочивав, більшовик, я не знаю, як зараз називається це селище біля залізного порта, був і в Одесі, і в Рибаковці, і, безліч я об'їздив в побережжі, але такого я не бачив ніде, що вода, що острів – це дика природа, це заповідник, це шикарно було.